Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій, і вперше в нашій студії радий бачити голову обласного департаменту охорони здоров'я пані Наталія Дарій Захарєва. Вітаю, пані Наталі. Дякую. Дуже радий бачити. Дякую, Віталій. Говоримо певна річ про актуальні події, актуальну ситуацію з COVID-19. Головна, на жаль, все ще головна тема і в країні, і в регіоні. Ми з вами зустрічаємося в розпал червоної зони на Одещині. Yeah. Слідкуємо за цифрами, і мене запитують, я не знаю, що відповідати, коли вже червоне світло для Одещини зміниться на щось інше. Чи йде на спад ця неприємна ситуація? Ну, по-перше, доброго дня всім жителям Одеського регіону та міста Одеса. Я дуже вдячна за запрошення. Сьогодні в нас дійсно червона зона по всій території, але знаходячись в червоній зоні, ми бачимо, що все ж таки 30% ми захворюваність починає йти донизу. Хоча ми маємо за добу 1315 випадків. Все ж таки вихідні дні десь більш-менш лабораторно підтверджених, да, тому що деякі лабораторії не працюють сучасні і частково ми не маємо звітність таку, як серед неділі. Але хочу сказати, що у нас летальність є таки в зоні, цифра ця не міняється. Да? Ми рахуємо так від 50 до 20 випадків. Да? За ніч ми там маємо 29 випадків саме по ковідних лікарнях. У нас їх на сьогодні вже 28 цих ковідних лікарень. Ми розгорнули додатково 50 ліжок в Одеській обласній дитячій лікарні, тому що саме в цей період у нас дуже захворюваність дитяча спостерігається. У нас є третя міська лікарня дитяча, яка була заповнена з підозрою на ковід. Тому на сьогодні хочу сказати, що все ж таки оцей локдаун, я приведу такий приклад, коли у нас січень місяць, да, там мав 8 тисяч випадків, да, в нас ми мали. Лютий ми ввійшли в локдаун, да, вже там 2, а тут ми маємо вже 15. Розумієте, оцей такий. І що стосується саме червоної зони і локдауну, це відмічається. Все ж таки люди розуміють, що десь закриті магазини, да, де закриті супермаркети великі. Місця масового скупчення. Масове скупчення, да, і все ж таки люди в масках відвідують ці місця. Тому ми бачимо, що захворюваність чуть падає. Можу приклад привести наші вагітні. Вагітні, прислухавшись до цього, ми на сьогодні маємо 12 вагітнів, а на тому тижні було до 30. Тому це є дуже хорошим показником, що все ж таки люди розуміють, і вагітні дуже важко з цією захворюваністю якби бороться нашим лікарям, тому має можливість, я закликаю, дивіться за собою, будь ласка, носіть маски, використовуйте антисептики і все ж таки дистанція. Розумієте, оця скупченість, в вихідні ви бачите, вздовж моря, я розумію, хочеться дихати всім, і дітки наші вже втомилися, да, це і онлайн-навчання, це жахіття на сьогодні. Але і медики втомились. Я сьогодні низький уклін нашим медикам, низький уклін тим, хто загинув. А загинули, чому померли? Ходили на роботу хворі. А як я не вийду, а як я не відпрацюю? Да? І вже ситуація, коли критична, не надали допомогу. Сьогодні я не можу сказати, що не надається. Допомога надається. Ви дивіться, ми на сьогодні розгорнули, наскільки ліжка. 2 квітня того року ми мали 900 ліжок, а сьогодні ми маємо їх 3317. Сьогодні ми маємо кисневі станції, криоциліндри установлені великі, кисень централізований, проведений по лікарням. Ми на сьогодні завершуємо роботу, я думаю, травень місяць ми її завершимо, додатково 200 ліжок, які будуть все ж таки у нас розгорнуті на Ядова. В центрі значущих хвороб. Перший поверх уже готовий. Під кожне ліжко 100 ліжок і централізований кисень, 2 5-тонники кріоциліндра встановлені. Також 30-тонник Ліндагаз привезли нам туди. І це дуже велика робота. Місто Одеса, ми маємо звернути увагу, да, у нас і 8-ма лікарня, ще додатково 5-та лікарня, 90 ліжок.
повністю ремонт зроблений, централізований кисень, кріоциліндри. Ну, це якби поваги теж. Ну і при цьому є організації, які допомагають нам. Ви самі це бачите, і ми не можемо з цим не рахуватися. Ми їм низький уклін. На сьогодні Одеса саме і Одеський регіон – всі молодці. Ви знаєте, оцей рік пройшов, він такий бойовий рік, але я дуже вдячна всім, всім небайдужим. І бізнес допомагав, і громадські організації, і наше керівництво. Да, і ви бачите, як працюють і губернатор, і мер. Ну, я розумію, і да, є й мінуси. Ніхто не чекав цієї пандемії, розумієте? Ну, тому... Але ми, коли говоримо про кисень, так, про його зараз наявність, я знаю, що дуже багато тижнів була така критична ситуація. Наскільки вона стабілізувалась, знаю, що очікували на допомогу від Одеського припортового заводу, як взаємодія зі стратегічним підприємством Одеського регіону і взагалі півдня України саме в цьому питанні відбувається. Ну, по-перше, ми нічого не очікували. Ми працюємо, і ми там кисень беремо. Тому й була зроблена ця ліцензія, яку ми отримали в грудні місяці 2020 року. 180 тисяч тонн виробляє наш завод кисню медичного. Ми вже маємо ліцензію як медичний. І дійсно був такий перебій з киснем, тому що той рік не порівнюється з цим роком. Зрозумійте, в нас за березень-квітень 400 тонн кисню пішло на Одесу. Ви розумієте, це дуже велике. І саме це була та друга хвиля, яка про все говорили, якби наші епідеміологи це бачили, да, що все ж таки буде киснева залежність. І воно так є на сьогодні. Але припортовий завод повністю працює з нами, все нормально. Додатково, хочу ще сказати, у нас є «Кріопромгаз», який виробляє до 380 тонн кисню в місяць, це був технічний, але сьогодні вони проходять повірка лабораторії. Ну, в лабораторії проходиться повірка цього кисню, і є зміни до постанови Кабінету міністрів щодо переведення в медичний. Вони отримують ліцензію. Тому на сьогодні, я думаю, не буде таких більше проблем з киснем. Саме чому? Нам ще «Ліндагаз», це Дніпропетровська команда, яка надавала нам цей кисень, але і Київ, і Київський регіон, і Дніпро, ви бачили, що це проблеми були не тільки в Одеському регіоні. Ну і все ж таки цей перебій проблем, він був частковий, він був на підхваті, да, в ручному режимі, але ми його відпрацьовували. Дякую за цю інформацію. Але все ж таки, коли ми говоримо про кількість ліжок медичних, про кисень, багато читаю інформацію наших поважних волонтерів, да. Читаю про таке, що людей не беруть там в лікарні з такою там конкретною сатурацією, інших випускають сатурацію там близько там 90. Чи бувають такі ситуації, коли хворих не беруть в лікарні? Я хочу офіційно почути цю інформацію. Офіційна інформація, ну що значить не беруть? Коли людина 30 сатурація, да, ви розумієте, це пандемія. Так. Любу пандемію, де сортировка хворих, ви це довжні, маєте розуміти, да? Ми відкрили шпиталь на Леонтовича, да, на 90 ліжок, саме щоб нікому не відмовляти і туди брати людей. Да? Ну, похилого віку, ветеранів, і ми нікому не відмовляли. Люди доглядаються, проліковуються і виписуються. Але коли людина критично себе допустила до уже тієї сатурації 30 дома, то тут і ще більш хочу відмітити, коли швидка приїжджає, а я туди не хочу, а туди я не буду. Є цей фактор людський, зрозумійте. Я сьогодні не захищаю ні нас, ні людство, ні громадськість. Розумієте? Говорити можна багато. А коли цілодобово ти це все проходиш і через себе проносиш, то сьогодні є такі позиції, де я можу поспорити, дійсно суперечку з любим провести. Тому що, будь ласка, одягаємося і виходимо до лікарні. Ви знаєте, я запрошую, йдемо і дивимося, що зроблено, да, сьогодні, і що не зроблено, і що ми не встигаємо зробити. Але ми хочемо цього, правильно? Я розумію вас повністю, але не міг не відреагувати на точку зору громадськості, тому що тема бурхлива. З громадськістю саме ми це питання обговорюємо і сьогодні. І я підтримую і їх, і підтримую наші керівні органи. Ви зрозумієте, є моменти, коли з державного бюджету нам дуже багато держава виділяє.
Але це все процес з обласного бюджету. От сьогодні є така підтримка обласної ради, сьогодні була сесія у нас, були винесені питання саме охорони здоров'я. Ми виділили кошти 5 мільйонів на Подільську центральну районну лікарню, яка саме обслуговує північ, на кисневу станцію. Така киснева станція є в Дунайці, яка було виділено корпорацію, ну, зібрані кошти корпорацією монстрів, та 800 тисяч там було з обласного бюджету, але це була маленька станція. Додатково ми 3 мільйони з державного бюджету туди добавили коштів, і сьогодні вони самі мають свій кисень. Така станція буде в Берзівській, ну, районі Берзівському, там опорна лікарня, це я чуть розповім. І в лікарні ковідній центральна районна Подільська. Це дуже важливо, коли чують. Я вдячна сьогодні всім депутатам, хто нас підтримує, чує. В медицині дуже багато проблем. Фінансування з новою реформою, ви бачите, що відбувається. Не вистачає. В нас є установи, які не комунального підприємства, а є саме комунальні наші установи, які йдуть по субвенції. Державної субвенції не вистачає на них, тому ми звертаємося до обласної ради, до депутатів, щоб фінансувати ці організації, ну це як переливання крові, стратегічний об'єкт, наш судебно-медична експертиза, патологоанатомічне бюро, дитячий будинок дитини Ізмаїльський. У нас є дітки, да, у нас є будинок розрахований, але ми маємо і медикаменти, і харчування, а саме головне – це фінансування медиків. Дякую за цю відповідь також вам, пані Наталю. Ми відверту розмову, вона і повинна бути відвертою, це теж дякую. Зустрічаємось не тільки в розпочервоної зони, вакцинація триває. Хвала Богу нашим медикам, що є вакцини. Ну, можливо, хтось каже, ну і журналісти, я десь підтримую, що не в такій кількості, як хотілося б, але все ж таки, як вакцинація медиків відбувається, медичних працівників, по-перше? Ну, по вакцинації це одне з головних у мене питань на порядку денному. Ви знаєте, що дійсно я була провакцинована 3 квітня сама з департаментом. На прикладі я показала, що медики і вакцина, і ковід, да, люба там, ну, інфекції, ми знали, що паралельно є яд, є протиядя. Да? Є ковід, є вакцинація. І повірте мені, що 80% це будуть ті, хто провакцинуються. Я за вакцинацію, розумієте? І сьогодні ми отримали, 25-го у нас розпочалась вакцинальна кампанія, да, AstraZeneca, Covishield вакцина, ми її отримали 25 900 доз. На сьогодні у нас провакцинована половина, 7 тисяч – це медики. Саме ті, хто чують і хто на прикладі це показують. І тут же я повертаюся до тих медиків, все ж таки хворіють. 26, 33, 40 за добу. Ви розумієте? Так чому? Коли ти не хворів і тобі вже такий випадок був провакцинуватись, але людина не почула чомусь, тут я не розумію. У нас 80+, дуже багато людей, хто вакцинується, але на сьогодні немає реакції поганої, да? Люди показують своїм прикладом. Кілька днів тому моя 86-річна бабуся в колишньому Відіопольському районі вакцинувалася. Ну це так, інформація, ну, така лірика. Все добре поки що. Все добре. Все добре поки що, так. І все добре, і на прикладі є військові люди, які пройшли і війну, да? Їм 92 роки. Я виїжджала на пункт вакцинації, де 92 роки, і провакцинувався, і я просила, будь ласка, спостерігайте і доповідайте, як. На сьогодні відбувається все спокійно. Зараз у нас зайшла вакцина 4400 дози, це CoronaVac. Це під маломобільні бригади, маломобільні групи населення, це люди, які знаходяться вдома, та їх опікуни. Ми розпочали вчора цю вакцинацію. В неділю ми очікуємо на Pfizer. Їй прийде 4680 доз, це прийде на соціальну сферу, але якщо будуть залишки, ми можемо вакцинувати прикордонників, МЧС, тому і це відпрацюємо. На сьогодні, да, дійсно, в нас є половина, але все ж таки я запрошую, маю таку можливість, запрошую тих, хто не хворіли, і ви дочекались цієї вакцинації, будь ласка, ми на вас чекаємо, пункти працюють. Ніхто нікому не відмовляє. Неділя, субота, ну, вихідні дні, немає вихідних.
Звертайтеся, може хто й не має декларації, це не має ніякого відношення абсолютно до вакцинації. І дуже прошу медиків. Сьогодні запрошую і наших студентів, має таку можливість. На сьогодні у нас 340 уже студентів медичного інституту, які працюють молодшими сестрами. Це повагу цим дітям, хлопцям, дівчатам, які почули, вийшли і працюють в ковідних відділеннях. Також ви знаєте, що ми ввели чуть-чуть, я хотіла провести наших всіх студентів медичних коледжів і медичного інституту, але ми війшли в червону зону, це є в плані. Ми показали Ізмаїл, в плані є в мене і північ показати, і саме Балське, Красні Окна, тому що там влада закуповує для них і будинки, і квартири, запрошують на роботу. І сьогодні в нас є сільська медицина, амбулаторії відкриваються. Дійсно, ну такий приклад, відкрита амбулаторія, мають заробітну плату 19 тисяч, таку мінімальну, мають телемедичне обладнання в амбулаторії, амбулаторія з житлом, мають машину, такий джип на секундочку, да, там Сузуки, Дастер, але воно це є на селі, ви зрозумієте. Я запрошую, не треба покидати свою країну, не треба свій регіон. Він сьогодні цвіте і має процвітати. І пандемію ми пройдемо, але ми маємо залишатися в себе і в себе працювати. А для цього я прошу і депутатський корпус, і всіх небайдужих, що все ж таки підтримуйте медиків, будь ласка. І в заробітній платі, і в відношенні до них. Да, десь є реакція, можемо... Як говорять, і зірватися, да, і не то сказати, але вибачте, за ніч по 40 хворих, і один лікар, і одна сестра. Ну, це сьогодні і ковід, і було запитання, виписують при сатурації, зрозумійте. Людину виписують, тому що нема вже саме захворювання як інфекція, як ковід, да? Але є хронічні захворювання, і в цьому процесі йде до лікування вже вдома. Сьогодні ми розглядаємо ще одне з питань. Це завдання таке поставлене щодо реабілітації, до лікування. Ми вийдемо на Міністерство охорони здоров'я, маючи наші санаторні будинки на території міста Одеса, де саме розгорнути реабілітацію під до лікування хворих, які саме, от ви говорите про ту сатурацію, 80, так. Да, там... І людина недолікована, говорить наша громадськість, саме під це. Це теж важливе питання, питання реабілітації. Наскільки я знаю, приділяють йому також увагу і в медичному інституті Міжнародного гуманітарного університету, да. Теж потрібно про це говорити. Я, повертаючись до питання вакцинації, величезне дякую, немає питань до лікарів, до тих, хто задіяний в вакцинації, але це суб'єктивна думка. Ви як можете сперечатися, не сперечатися. Я вважаю, що та кількість вакцин, яка надійшла, це не ваша відповідальність, аж ніяк до Одещини, це мізерна кількість. Це мізерна кількість. Я розумію, що це відповідали за це інші люди і поважні люди з мого боку, але мені прикро, що найбільша область в Україні, ну це ж все ж таки. Крик душі, як хочете, сприймаєте, але коли ми говоримо, що там 4 тисячі, там 5 тисяч, 20 тисяч, і коли є черга бажаючих вакцинуватися, ну це величезні питання для людей, які за це відповідають. Ну все ж таки це суперечить, розумієте? Дивіться, в нас є для медиків, які не хочуть сьогодні, да? І ми запрошуємо, ми не можемо, це по бажанню вакцинація, да? І є люди, які хочуть. Ну, я розумію, але на той момент все ж таки, якби було все провакциновано, то я думаю, і обласна рада, і адміністрація розглядали би додатково, може, і закупівлю би проводили, да, якщо в цьому була потреба. На сьогодні, ну, все ж таки, давайте використаємо те, що нам дали, безкоштовно, а це великі гроші стоять. Ну, це великі затрати на це все, ви розумієте. Я намагався теж записатися як, ну, в лапках лідер громадських думок, я не претендую, але все ж таки я заповнив цю анкету, яка мені здалася не досить повноцінною, тому що там, ну, кілька граф було відсутнє.
мені зателефонували, сказали, щоб я прибув там за кілька хвилин, щоб я кинув роботу, приїхав там в інший кінець міста. Міста я сказав, що не можу, але можу в інший день. Мені сказали, не факт, що ми вам завтра зателефонуємо, і післязавтра не зателефонуємо. Мені це було якось там... Хоча я сторонник вакцинації, я прихильник її, я чекаю свого... Чекайте, ви ходіть в масках, витримуйте дистанцію, Віталій. І все ж таки, дивіться, той же Pfizer, він зайшов зараз до нас як гуманітарний, але влада закуповує дуже велику кількість, тому черга прийде до всіх. Але мають бути і бажаючі, правильно? Ні, я про це розумію, але це моя суб'єктивна думка щодо позиції влади і наших друзів столичних. До речі, про столичних друзів. Я був присутній, також знімальна група наша була присутня на цьому засіданні, лише на брифінгу. Такий важкий був день минулого тижня, коли приїжджала комісія, кілька лікарень. Ваше резюме, пані Наталя, поважні гості, заступник міністра, депутати. На жаль, міністра не побачили, але все ж таки. Заступник міністра Ірина Володимирівна була в нас і в тому році, і комітет приїжджав до нас і в тому році. Скарги є від людей, ви розумієте, і це не ви, не я, ніхто це не відмінить. Так? І я б не сказала, це не комісія, це комітет, який має повне право виїхати до, до іншого регіону і перевірити. Я думаю, що моя думка, все ж таки, наше місто і область не такі ми погані. Да? І ми справляємося з ситуацією, десь не встигаємо. Але вибачте, коли в нас кошти зайшли в кінці січня, то за 2 місяці те, що ми зробили, це вже великі ми маємо такі 100% поваги, правильно? Тому що це все зробиться. І було запитання щодо розгорнутого шпиталю. І ви це дуже добре відслідковували, знаєте, коли ми розглядали олімпієць. А все ж таки з міністерством ми погодили центр значущих хвороб, де є територія на сьогодні. І моя була думка, що саме шпиталь такий мав бути і з теплом, і світлом, з киснем, і під кришою. І не на один день. Сьогодні ковід, завтра буде інша інфекція. І ми будемо мати своїх 465 ліжок на сьогодні з киснем на окремій території. То це є дуже гарно. Але ви знаєте, що були черги по встановленню кисня. Сьогодні є 8 лікарня. Очікує станцію, яка йде з Франції, знаходиться на таможні. Сьогодні не все так просто. Люди, які нам вели кисень, теж хворіли. І ми на це чекали. Десь зима нам не дала дозвіл. Проводити на Ядово саме холодно було, морози, і ми не змогли провести ці траншеї під кисень до підключення. Але ми провели, підключили. 265 ліжок ми все ж таки зробили. І з киснем, і станцією на Міхновського, централізований кисень, 10 реанімацій, кріоциліндр. Це великі роботи. На Ядово ми теж 100 підвели до централізованого кисню, встановили ці кріоциліндри. І зараз закінчимо, але це не на один день. Насанок, все ж таки хотів уточнити інформацію по наших районах. Ми дуже багато, і це справедливо, приділяємо увагу обласному центру. Так, розумію. Районні. Але в нас є укрупнені райони. Є Ізмаїл, який завжди окремо. Але є Роздільне, є Березівка, є Болград, Білгород-Дністровський. Я розкажу за них. Так. Я дуже поважаю ці райони. Прикладом хочу Роздільну привести. Вони перші розгорнули... Такий швидкий ковідний, хоч і на мало ліжок, там 45, але вони розгорнулись, почали працювати. Вони перші відкрили приймальне відділення 13 опорних лікарень, так? І на сьогодні справляються, я дуже їх поважаю, там все нормально. Від обласної ради, від адміністрації було їм закуплено рентгенобладнання, як в опорну лікарню, до оснащення, тому що КТ було державою виділено, а рентген на 3 робочих місця це надали саме з обласного бюджету. Арцис, у нас теж було розгорнута ковідна лікарня. Білгород-Дністровськ, ви пам'ятаєте, то літо 20-го, як ми не хотіли, але розгорнули, працюють, молодці, кріоциліндри встановили, кисень провели, на сьогодні відпрацьовують.
Березівка, тобто, приймальне відділення, Березівка, зараз виділені кошти їм на станцію велику 5 мільйонів. Вони КТ отримали з державного бюджету. До оснащення ми їм там закуповували з обласного бюджету. Ну, якби крім концентратори кисневі ми по районам роздали. Ні, ми другу хвилю не залишаємо. Є лікарні другої хвилі, ми теж їм допомагаємо. Є хворі, які очікують на своє лабораторне підтвердження, тому вони мають там, нехай 5, нехай 7, але вони мають ці кисневі концентратори на місцях у себе. Саврань, Захарівська центральна районна лікарня, ми працюємо з усіма. Райони, я їм дуже вдячна, от райони працюють цілодобово, мій телефон для них завжди відверто працює, і є моменти дуже важко, тому що от сьогодні у нас буде проблема отримати пакети НСЗУ, розумієте? На сьогодні, якщо ми отримуємо пакет НСЗУ ковідний, то випадає основний пакет. Оце є проблема. Ми сьогодні готуємо цього листа, ми не можемо залишитися. Сьогодні ковід, ви помните, було 24%, да? У нас був грудень, да? Кінець листопада-грудень, а зараз ми маємо 71%. Через місяць нас піде десь все ж таки на спад. І що? Тоді ковідні ми не отримаємо, а основний пакет і хірургічний, і терапевтичний, і амбулаторний. Тому чуть-чуть є проблеми в нас саме з цією реформою. Десь хтось говорить, вдала, десь не вдала реформа. Є лікарні, які дійсно отримали всі пакети, отримують багато коштів, мають на рахунках, можуть собі дозволити і обладнання купити. А є лікарні, які були не забезпечені обладнанням, мало фахівців, в першу чергу не вистачає на це саме дефіцит штату медичного, розумієте? Пані Наталі, я дуже дякую за змістовну розмову. Я пропоную, якщо у вас буде час, зустрітися, може, в наступному місці, тому що питань ще багато, хотів би освітити, але основні все ж таки поставив вам, це вдалося. Ще раз дякую за роботу, яку ви, ваша команда, успіхів вам, головне здоров'я. Я все ж таки вважаю, що наступного разу зустрінемося вже, коли кольор Одещини буде не червоний. Ну і якщо надасте таку можливість, все ж таки у нас, ми йдемо до такого свята Великодня, да? Так. І вербна неділя, і я бажаю абсолютно всім здоров'я, миру, добра та злагоди. Всім сім'ям, всім небайдужим, хто нас сьогодні чує, на підтримку вашу якби розраховую. Я розумію, можна і погане на людину сказати, і хороше, але все ж таки давайте будемо більше говорити хорошого. Чим буде більше добра, тим буде менше інфекцій і пандемії. Розумієте? Згоден. Я дякую вам. Дякую. Віталій Хемій працював для вас. Залишайтесь на репортері. Бувайте здорові, на все добре.